6 років тому, згадує Євген, саме медики повернули його до нормального життя. Він був поранений у зоні АТО, лікарі та медсестри допомогли йому стати на ноги. Тепер він вирішив підтримати їх. Щойно дізнався про телеграм-канал «Підвези медика на роботу», приєднався до нього. В новостному телеграм-каналі зустрічав посилку, одразу вже перейшов, ну, помоги медику добратися до роботи. Перейшов, одразу вже присоєднився і на наступний день треба було їхати на роботу, якраз одразу вже відписався, во скільки буду їхати, куди. Вже кілька днів поспіль у такий спосіб добирається до роботи та повертається додому лікарка обласної дитячої лікарні Дарина Матюшенко. Коли почався карантин, маршрутка, якою користувалася, ходити перестала. Добиратися до роботи стало проблематично, і для багатьох її колег це стало випробуванням. Приходиться спочатку йти пішком до тролейбуса, потім з тролейбуса їхати до трамвая, потім з трамвая їхати до якоїсь маршрутки, потім ще йти пішком, от, грубо говоря, со 109-й, всю космічну нужно ще пройти пішком. Тобто, ну, по суті, вони предполагають, що треба вийти в 4 утра, щоб к 8, к по 8-го бути здесь. А от медсестра Тетяна почасти має нічні зміни. Добиратися до роботи, каже, треба у різний час доби. Водії-попутники, каже, підвести не відмовляються, але постійно просити про допомогу їй соромно. Коли ти йдеш на зміну, ти працюєш і паралельно ти думаєш, треба зазвонити, треба написати смс, можливо, тебе хтось візьме, а можливо і не візьме. На сьогодні я вже не знайшла водія, а завтра зранку, як я буду добиратись додому, я не знаю. Фахівець міського департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Іван Васючков переконаний, проблеми, якщо і є, то вони поодинокі. Коли ми випрацьовували маршрутну мережу спеціального транспорту, одним з ключових факторів було і проходження через медичні заклади. Тобто у нас було 123 об'єкти критичної інфраструктури, серед яких відділки поліції, медичні заклади, поліклініки, амбулаторії та лікарні. ДСНС, військові частини і таке інше. На жаль, в такому складному режимі, як надзвичайна ситуація, ми не можемо кожного конкретного громадянина підвести до міста роботи. Тож у такій ситуації на допомогу приходять небайдужі мешканці, звичайні водії, які хоч і пускають до салону почасти у масках, але доставляють до місця комфортно та вчасно. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».